Українські дрони атакували черговий російський нафтопереробний завод. Це вже така звична новина для українців, що, здається, ми вже навіть не звертаємо на це особливої уваги. Хіба що буде якесь дуже красиве відео. Звісно, приємно, що у росіян проблеми з бензином і повітряні тривоги. Але що змінилось глобально? Росія так само, хоч і повільно, просувається на фронті. Українські міста щоночі атакують шахеди, крилаті і балістичні ракети. А населені пункти біля лінії бойового зіткнення цілодобово потерпають від кабів і FPV-дронів. Ми вже так довго вражаємо Росію в саме її бензинове серце, але це досі не зруйнувало її економіку і не зупинило війну. Може, ці удари взагалі ні на що не впливають, крім заголовків в новинах? І ми просто топчемось на місці, бо це єдине, що ми можемо? Пояснюємо. Якщо коротко, удари по НПЗ справді працюють. Вони скорочують виробництво пального, створюють дефіцит, б'ють по логістиці та змушують Росію витрачати гроші на ремонти, імпорт і підтримку внутрішнього ринку. Але це не той випадок, коли один величезний удар по всіх НПЗ обвалить економіку, фронт і принесе миттєву перемогу. Це інструмент поступового виснаження. До Великої війни Росія посідала 3-те місце у світі за обсягами переробки після США та Китаю. Вона мала близько 45 великих і середніх нафтопереробних заводів, які могли переробляти близько 7 мільйонів барелів нафти на добу. З того часу українські дрони атакували вже понад 3/4 найбільших заводів країни. Паливо – це кров, яка живить і фронт, і російську економіку в цілому. Але після початку повномасштабного вторгнення у 2022-му Україна могла завдавати лише точкових ударів, переважно по паливних сховищах і заводах поблизу кордону. У 2024-му ситуацію змінили далекобійні дрони, зокрема «Лютий», здатний нести до 75 кілограмів вибухівки на понад 1000 кілометрів. Лише за перші місяці постраждало до 15% російських потужностей. Але тоді нам не вдавалось повністю розгорнути масштабну кампанію проти російських НПЗ. Тривали переговори про енергетичне перемир'я. США тиснули на Україну, а російська ППО посилювалась. До того ж, Україна ще не могла запускати сотні далекобійних дронів і не завжди мала потрібну точність. Безпілотники часто влучали в резервуари та інші об'єкти, які можна було швидко відремонтувати. То куди насправді треба бити? Нафтопереробний завод або НПЗ перетворює сиру нафту на бензин, дизель, авіапальне та інші продукти. Спочатку нафта проходить первинну переробку. Її очищують, нагрівають і розділяють на складові. Через цей етап проходить уся сировина заводу. Потім інші установки доводять отримані компоненти до готового пального. Саме це складне технологічне обладнання ремонтувати найважче. Тому сьогодні українські безпілотники полюють саме на вразливі місця – установки первинної та вторинної переробки. Їхнє пошкодження може надовго зупинити значну частину заводу. Через санкції Росія має обмежений доступ до західних деталей і технологій. Тому швидко замінити пошкоджене дороговартісне обладнання непросто. Відновлення деяких установок може тривати понад рік. Особливо вразливе виробництво бензину. Росія випускає його майже стільки ж, скільки споживає сама. Інших нафтопродуктів виробляють приблизно в 5 разів більше. Тому пошкодження установок глибинної переробки може швидко спричинити дефіцит бензину. І, здається, ми до цього дійшли. Яким саме шляхом? У 2025-му Україна вже мала нові дрони з більшим радіусом дії, важчою бойовою частиною та кращою здатністю долати російський захист. Під ударами опинилися НПЗ в Нижньокамську, Саратові, Рязані та інших містах. По Рязанському заводу лише за рік били понад 5 разів. Українські дрони також вперше атакували московський НПЗ у Капотні. Головні удари завдали влітку та на початку осені, в період найбільшого попиту на пальне. Кампанія масштабувалася на очах. У серпні 2025-го дефіцит почався в окупованому Криму та на російському Далекому Сході.
Восени проблеми сягнули Поволжя і Кубані, а згодом охопили 59 із 84 регіонів Росії. На початку 2026-го українські дрони також полетіли по російських портах – Тамані, Усть-Лузі, Приморську та Новоросійську. Під ударами опинилися щонайменше 6 нафтових платформ у Каспійському морі. Але все-таки найкращий результат дали старі добрі атаки на НПЗ. Цього разу їх ставало більше з кожним місяцем. Загалом, якщо за 2025-й журналісти нарахували 77 успішних ударів по нафтопереробці за рік, то перше півріччя 2026-го маємо вже понад 190. Хочеться вірити, що ця цифра з кожним днем ростиме. Удар по московському НПЗ в червні став нагадуванням для російської столиці. Війна не завжди залишатиметься десь на околицях. У липні Україна дісталася Омського НПЗ, найбільшого в Росії та розташованого приблизно за 2,5 тисячі кілометрів. То виходить, якщо українські дрони можуть долетіти аж туди, чи залишилися в Росії безпечні місця? У червні 2026-го переробка нафти в Росії впала до 3,95 мільйона барелів на добу. Це на 25% менше, ніж роком раніше, і найнижчий показник за понад 20 років. За оцінками, на той момент не працювала приблизно третина російських нафтопереробних потужностей. Поки ми готуємо це відео, удари продовжуються. Наприклад, 11 серпня 2026-го агентство Reuters повідомило, що роботу припинив НПЗ Орскнефтеоргсінтез. Тому усі ці показники можуть ще змінитись на нашу користь. Візьмемо для прикладу Краснодар, де ситуація була важкою, але далеко не найгіршою. На початку липня там працювало менше половини всіх заправок – 43 зі 114. На деяких пального вистачало лише на 1-2 години. Частина станцій обслуговувала лише чиновників, власників паливних карток або комунальні служби. Продаж обмежували 20-30 літрами на бак і забороняли наливати пальне в каністри. Дефіцит зачепив різні сфери життя росіян. Сповільнилися вантажні перевезення, продукти з коротким терміном зберігання не завжди доїжджали вчасно. Ціни виросли, деякі малі підприємства закрились. У регіонах скорочували автобусні рейси, міський транспорт рідше виходив на маршрути, а через нестачу авіапального обсяги авіаперевезень впали майже на 8%. До того ж, криза збіглася зі жнивами, коли різко зростає попит на дизель. Особливо помітними проблеми стали в Краснодарському краї та Ростовській області. Україна атакує й інші частини нафтової системи – танкери, нафтобази та нафтоперекачувальні станції. Ці станції забезпечують транспортування нафти і нафтопродуктів трубопроводами як для експорту, так і для внутрішнього споживання. Якщо пошкодити такий об'єкт, постраждає вся логістика. Тобто Україна б'є не лише по окремих заводах, а по всьому ланцюгу російської нафтової галузі – переробці, зберіганню, транспортуванню та експорту. Але нафтова інфраструктура – лише один із фронтів цієї війни. Росія, в свою чергу, атакує українські порти, зернові термінали та цивільні судна. Від початку Великої війни пошкоджено понад 1000 портових об'єктів і більше 200 суден. Аналітики Центру стратегічних комунікацій справді зауважують, що ці атаки посилюються саме під час жнив. Їхня мета – знищити інфраструктуру, залякувати міжнародних судновласників, блокувати український експорт. А ще це робиться для того, щоб створити загрозу продовольчої кризи. Раніше, під час роботи зернового коридору, російські перевірки майже втричі скоротили кількість суден, які могли пройти за добу. Тепер замість саботажу маємо удари ракетами, а також вигадки російської пропаганди про те, що це їхні удари відплати. І вони, як завжди, цілять лише по військових вантажах. Неможливо говорити про українські удари по Росії і не згадати логістичні центри так званого російського Амазона – Wildberries. А вони, між іншим, теж дуже яскраво палають. І в цьому вогні згорають трильйони рублів маркетплейса, який посідає в російській економіці особливе місце.
Здається, ці удари наводять більше паніки на росіян, ніж дефіцит бензину. Невже це настільки серйозна ціль? Ми розкажемо про це детальніше в нашому наступному відео. А тепер давайте до найцікавішого питання. Коли ж всі ці удари вплинуть на російський наступ на фронті чи обстріли українських міст? Чому після стількох ударів по НПЗ у російської армії досі є пальне? На жаль, українські далекобійні удари по НПЗ мають обмежений прямий вплив на постачання військ. Російська армія споживає менше як 5% пального, тому влада насамперед забезпечуватиме саме її. Крім того, Росія традиційно виробляє значно більше дизеля, ніж споживає всередині країни, а саме дизель найбільше потрібний військовій техніці. Тому більше значення для фронту мають удари середньої дальності по логістиці – складах, залізничних вузлах, ешелонах і паливних цистернах. Пального в Росії загалом може бути достатньо, але через пошкоджену логістику воно не доїде до конкретної військової частини саме тоді, коли буде потрібне. То в чому тоді сенс від паливної кризи в Росії, якщо армія будь-що отримає свій дизель? Криза б'є по всій військовій економіці. Російська влада будь-що намагається стримувати ціни на пальне за допомогою так званого демпфера. Якщо простіше, держава компенсує виробникам різницю між нижчою внутрішньою та вищою ринковою ціною. Загальна сума таких компенсацій може сягати сотень мільярдів рублів. Тепер Росія ще й змушена закуповувати пальне за кордоном. Воно дорожче, але бюджет теж має допомагати втримувати його ціну. Це гроші, які вже не вийде витратити на щось інше, зокрема на війну. Путін каже, що атаки ніяк не впливають на можливості Росії і що їхня мета виключно розкачати суспільство. Тут ми можемо риторично запитати, як же можна розкачати суспільство, якщо немає наслідків? А наслідки є. Дефіцит, черги та зростання цін руйнують картину нормального життя, яку російська влада намагається зберігати. Не будемо сподіватись на масові протести в Росії. Але що довше триває війна, то складніше пояснювати росіянам, чому вони мають платити за неї власним комфортом і добробутом. Росія намагається втримати внутрішній ринок за допомогою нижчих стандартів якості, заборони експорту, імпорту та ручного розподілу пального. Уряд дозволив продавати бензин Євро-3 під виглядом якіснішого Євро-5. На початку липня 2026-го правила спростили ще більше. Заводам дозволили брати бензин після первинної переробки і додавати до нього спеціальні речовини, які штучно підвищують октанове число. За оцінками російських експертів, це мало збільшити пропозицію бензину щонайменше на 5%. Аграріям дозволили продавати суднове та пічне паливо, простіші замінники дизеля. Міністерства енергетики та сільського господарства також почали вручну спрямовувати пальне до регіонів, де тривали жнива. У першу чергу забезпечували Москву та інші великі міста. Тому до кінця липня черги там стали рідкістю. Та в невеликих містах і віддалених регіонах дефіцит залишався. Експорт бензину обмежили, а імпорт збільшили. Росія почала готувати закупівлі бензину в Індії, отримувала додаткове пальне з Білорусі, а для швидкого поповнення запасів купувала його навіть у Марокко. Reuters підрахував, що на початку липня після українських ударів виробництво бензину в Росії впало приблизно до 65% від середнього сезонного споживання. Якщо спростити, в день, коли Росії умовно треба 100 літрів бензину, її система виробляє приблизно 65. Решту треба десь знайти, забрати з експорту, привезти ззовні або сказати людям «потерпіть». Завдяки цим заходам Росії поки вдається втримувати систему, але баланс дуже нестійкий і залежить від частоти українських ударів. Навряд чи завтра Росія прокинеться зовсім без бензину. Але якщо атаки триватимуть, все більше регіонів прокидатимуться з іншим питанням – де його взяти сьогодні? Отже, чи впливають на щось удари по російських НПЗ? Так, але не настільки швидко і прямо, як би нам хотілося. Вони скорочують переробку та виробництво пального, створюють дефіцит, порушують логістику.
А ще збільшують витрати російського бюджету і змушують владу витрачати ресурси на ремонти, імпорт і ручне управління ринком. Чому тоді ми досі не на концерті антитіл у Ялті? Бо самі по собі удари по НПЗ не обвалять фронт і не закінчать війну вже завтра. Росія насамперед забезпечує пальним армію, має запаси, надлишок окремих нафтопродуктів і різні способи тимчасово закривати дефіцит. Але якщо атаки триватимуть, пошкоджень буде все більше, а ремонтувати їх не встигатимуть. Локальний дефіцит може перерости у значно більшу кризу. Тоді Росії доведеться обирати, куди направити обмежені ресурси – на фронт, в підтримку економіки чи нормального життя. І ось це вже може вплинути на її здатність продовжувати війну. Чи стануть саме НПЗ тою ахілесовою п'ятою, через яку Росія посиплеться? Ми не знаємо, і ніхто не знає. Не варто сподіватись, що один суперудар все вирішить, але варто продовжувати робити те, що ми робимо, а саме бити по найвразливіших місцях, робити війну для Росії дорожчою і складнішою. Бо якщо нічого не робити, то марно очікувати хоч якогось результату. А поки російська влада переконує своїх громадян, що все нормально і все під контролем, черги на заправках, зростання цін, імпорт пального в енергетичну наддержаву. І ці звуки справедливості теж нормальні. Хана, авто 6.